Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець. Медіа-індустрія в Україні проживає свої не найкращі часи. Межа між професійним обладнанням і консюмерським, тобто любительським, побутовим, стирається. І все частіше до мене звертаються виробники медіа-контенту для того, щоб я порадила якісне звукове обладнання, але за доступною ціною. В попередніх відео я вже звертала увагу на бренд CK Mova, який спеціалізується на виготовленні звукового обладнання для контент-мейкерів за лояльною ціною, але з доволі пристойною якістю. CK Mova DCM-2 – це направлений конденсаторний мікрофон формату шотгану. Що ж в коробці? Вітрозахист, тримач для мікрофонної стійки, тримач для фото-відео обладнання, довгий мікрофонний кабель. Ну, власне, і сам мікрофон. Дуже класна комплектація, тим більше, що одразу вклали мікрофонний кабель, так ще й на XLR-ах, при тому за доволі доступні гроші. Щодо діаграми направленості, виробник позиціонує мікрофон як суперкардіоїдний. Я б, напевно, його швидше віднесла до гіперкардіоїди. Що по технічним характеристикам? Частотний діапазон залишу на екрані. Окремо зверну увагу, що на мікрофоні є кнопка зрізу низьких частот на 150 Гц. Добре виконаний алюмінієвий корпус. Живлення на мікрофон може подаватися або від фантомного, або від батарейок. А тут на хвилинку зупинюся на деталізацію. Якщо ви використовуєте від мікшерного пульту чи від аудіоінтерфейсу, так, застосовуйте фантомне живлення. Якщо ви використовуєте від рекордеру, що ви сигнал з мікрофону пишете на рекордер, обов'язково використовуйте якісні батарейки, бажано європейського виробника, і звертайте увагу на дату виготовлення, щоб вони були свіжі. З досвіду скажу, що дуже відповідально поставтеся до вибору батарейок, адже, здається, це зовсім не елемент звукового тракту, але вона дуже впливає на звучання. Саме вибір батарейки. Чим якісніші батарейки, тим буде якісніше звучання і довше працювати ваш мікрофон. Щоб не тримати мікрофон в руках, професіонали використовують довгий тримач для мікрофону. Тримач-вудочку. Так, в нашій звукорежисерській діяльності свої пушки і вудочки. CK Mova BP30A – це тримач-вудочка, доволі легкий алюмінієвий, з масою переваг. Розберемо їх. Загальна маса всього лиш 1 кілограм. Повірте, коли на повному виносі треба тримати по півдня, то кожен грам має зміст. Мікрофонний кабель одразу вбудований в корпус, і не треба турбуватися, як його зафіксувати на корпусі, щоб він не створював удари або спотворення по звучанню. Довжина вудочки від 85 см до 3 метрів. Має 5 секцій, кожна із яких фіксується міцно на фіксатор. В комплектації для збереження і транспортування є чохол, навіть з мотузочками. Можна носити зручно. Спробуємо себе в ролі домашнього контент-мейкера, де відео ми пишемо на смартфон, а голос, відповідно, на мікрофон. Все записуємо в акустично необробленій кімнаті, в звичайній квартирі з сусідами, шумом холодильника, вулиці. І це буде реальний практичний запис.
кому стануть в нагоді мікрофон та вудочка? Журналістам, контент-мейкерам, фуд-блогерам, студентам, звукорежисерам і саунд-дизайнерам. Тобто у бренду CK Мова є готове рішення для застосування звукорежисерами і не тільки. З вами була я, Надія Бондарець. До нових зустрічей. Пока-пока.